Софійку в лікарні люблять та хвалять. Дівчинка рідко плаче, незважаючи на свій тяжкий стан. Її доставили до реанімації 14 січня. Тоді лікарі не на жарт боялися за її життя. У неї перелом обох бедер, перелом костей лівої голені, переломані ребра, 4 ребра справа. І 3 ребра зліва переломлені. Ну, були ушиби, ссадини, туловища. Все це крихітці завдала власна матір. Як пояснюють правоохоронцям, у неї стався епілептичний припадок, і Анастасія просто придавила собою доньку. Обидві мешкають із братом Насті та його дівчиною. Саме вони допомогли тоді. Але до швидкої через усі ці травми звернулася вже через добу. І до того, кажуть, Софія нібито виглядала здоровою, навіть сиділа. Дівчинка зараз в обласній дитячій лікарні, за нею доглядають медсестри та рідні інших маленьких пацієнтів. Рідна ж мати жодного разу не з'явилася. Ніхто не дзвонив, ніхто не приходив, точно, оттуда. Волонтери дзвонять, що приносить, спрашивають, а так? А мама? Мами не було. Дядька Софії пояснює, дійсно, його сестра хворіла з молодості, і тому припадок не здивував. А про те, як сильно постраждала племінниця, не здогадувався. Немає гадки, де зараз його сестра. Трагедія сталася в Кам'янському. Звідти 2 дні тому мати Софії поїхала, нібито до малої. Її проводжала дівчина пана Максима. Вона їй дала гроші, і щоб вона поїхала туди до дитини. Она ни туда не доехала, что сегодня приехала и милиция, и сюда не приехала. Где она, кто его знает? Максим вважає, що його сестру взагалі потрібно позбавити батьківських прав, і що до свого малюка вона вже не повернеться. Він їй не нужен. Вона гуляща. Соціальна служба перевіряла родину навесні минулого року, коли Анастасія звернулася по допомогу. На момент моїх фахівців, обстеження моїх фахівців адреси, в принципі, мамою були створені, там все необхідне було для дитини. В Анастасії ще 3 дітей, 2 виховує батько в Криму, 1 інший батько десь на Дніпропетровщині. Наразі жінку розшукують. Поки ми опитали саме цю сім'ю, де й мешкала мати дівчинки, і встановити обставини навмисного завдання дитині цих тілесних ушкоджень, поки ми не змогли. Тому розглядаємо цю справу як нещасний випадок. Коли мамця не з'явиться протягом 2 місяців, стане питання про полишення батьківських прав. Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.